Переходимо до першого питання. Це основні основи роботи лізового інструменту. Для того, щоб лізовий інструмент, який ми спроєктували, почав працювати, нам потрібно, звичайно, що перше, спроєктувати лізовий інструмент для даних конкретних умов. Ми повинні мати креслені деталі, верстат і умови, шорсткість, точність оброблення деталі, яку ми повинні одержати. Звичайно, ми повинні мати металізний верстат, який здійснить основні два, а в деяких випадках три рухи. Головний рух – різання, так, який заставить обертати нашу деталь. Рух подачі, тобто переміщення нашого лиця по поверхні деталі, для того, щоб зняти метал, який ми лишили як припуск, перетворити його в стружку і одержати готову деталь. Ну і ми маємо невеличку схему роботи цього інструменту. От написано, так? Ми маємо детальку, грубо кажучи, саме найбільш поширений спосіб обробки, це токарна обробка, найбільш поширена. Ми бачимо, що тут є трьохколочкове патло, тут стоїть позначено обертовий центр, так? Ми маємо детальку, деталь і інструмент. Інструмент через передаточне відношення і потужність двигуна заставляє нам створити головний рух, де головний рух. Так? І для того, щоб здійснити процес різання, нам ще потрібно ДС. Це в даному випадку тільки два рухи. А є ще інші рухи, які пізніше ми будемо вивчати в процесі складних процесів роботи. Значить, таким чином ми маємо різальний інструмент, це є головне різальне, допоміжне різальне лезо. Маємо корпус, та передню поверхню, задню поверхню, та дальше машинку. Я думаю, що це ви знаєте. Я не буду дуже так довго повторювати. Ну і сам процес роботи заключається в тому, що нам треба клин, так? Клин, в принципі, цей клин, який утворюється передньою і задньою поверхнею, яку ми задали переднє значення задніх котів, під дією сили запхати у метал, відділити від того металу кусок металу, який перетворити в стружку. Таким чином перетворити той деталь, яку нам потрібно в центр.